фахівців з управління архітектури і вивчити це питання. Скільки компетентні члени громадської ради, щоб брати участь в такій комісії? Можна ще репліку? У пана Ратушняка є колосальний досвід, коли громадськість, а він за нею, виборював певні ось такі проблеми, будучи в 10-й школі. Дамо йому можливість директору школи ось включитися, а не застосовувати знову громадськість для того, щоб вирішувати ці питання, які має вирішувати на даному етапі адміністратор школи. А якщо ви надуть питання, ми долучимося. Там де не буде, тому що, повірте, за 20 років використовувати як лобістську силу, а потім пожинати певні свої там для себе плоди чи якісь інтриги, хай народ вчиться бути самостійним, самодостатнім і відстоювати свої права. Я ставлю на голосування пропозицію щодо написання звернення до... А є звернення від тієї ініціативи? Я ж теж кажу, що хай би вони звернулися. Вони ходили на прийом до міського голови. Міський голова їм сказав, організуйтеся. Вони кажуть, ми організували ту ж на цій нараді. Ми зареєстрували громадську організацію «Рух батьки за дітей». Я залажу в контроль, є громадська організація. Хай пишуть звернення на громадську раду, розумієте? Хай зробить хоч щось зручне. А може вони не хочуть, щоб ми їм допомагали? Вони хочуть, вони прийшли поможити, але ми виведемо дітей на вулицю. А наші виводити дітей на вулицю, я не цього не розумію. Дане питання до розгляду чи ні? Якщо Данилевський відсторонив себе, але він відсутній, все. Голос його, чи ми мали питання? Так, ні, звісно, не чуть легше, у нас же голос є. Ну, він відсутній. Все у нас? Все? Так. Дякую, голова. Дякую. Я ще раз доповідаю за довіру, ми знаємо, що вона теж досвіду немає. Коли засідання наступне? У вас є досвід роботи в громадських радах? Коли засідання наступне? Наступне, так. Кого є можливо, з ким об'їжджаємо хоча б якусь частину для того, щоб з'ясувати реєстровані громадські організації та школи. І у вас ми хочемо взяти список тих шкіл, в яких знаходяться контрактори. Так? Так. 11-18-го треба зустрітися, бо потім вже цілий місяць, можна сказати, вийшли. 17 квітня? Або 11. Ні, 17 у нас військово-польові збори. Так. Вже точно. Точно, 100%. А вони ж не до вечора, ну, то ж ввечері. А хто знає, ви попадете, Василь? Ви там, до речі, в кінці райду, то в мене сьогодні. А, ті, хто стріляє. Ні, це серйозне питання. Якщо будуть стріляти, то... Стріляти, так. 17 у нас військово-польові збори, відпадає. А ти сьогодні... Що вони засідання? 20 травня зробимо, що це військово квітня, 20 травня зробимо. Що це фільм? Ми вже пізно. Ми роботи прийняли, а роботи ми так і не зробимо, якщо ми до того часу розділимо. Давайте 11 квітня зберемо, за що ще в нас? 11 зберемо. Народ, голосуємо, давайте, хто за 11 квітня зробимо. Просто, я говорю серйозно. 12 число. Пані Тетяна, 11 числа. 11 квітня. Всім дякую. Перші звернення зробимо для того, щоб мати кращу зміни тенденцію. І ще, я вам буду надсилати можливі навчання. Дивіться, заповнюйте анкетки і навчайтеся, щоб ми теж могли. А що за навчання? Я там на понеділок. Так, я знаю. Рішення Лопіна проходить на слідчій неділі в Києві по адвокації. Навчання. Є, що отут вчимося для того, щоб можна було певні речі робити. Є ще екології, ЕРКАМ, тобто підвищення активності осіб. Як вчора стать будь-це викидати? У нас ніби не сьогодні було. Хорошо. А зараз я не бачу. Я ж тоді виходжу. Я тоді буду, дивіться, на освітній форум кидати все, а ви тут відривайтеся. Так, до 11 числа. Все.